Вітаю, шановні глядачі. Триває наш телемарафон «Омріяна незалежність». І наша програма «Свідомий вибір» призначена такій темі, як децентралізація. Доброго дня, панове. В нас сьогодні у студії Сергій Паладійчук, секретар Рівненської міської ради. Доброго дня. Руслан Сивий, директор Центру розвитку місцевого самоврядування, і Сергій Пилипчук, голова Бугринської об'єднаної громади. Доброго дня. 26 років тому Україна отримала незалежність. Зараз ми переживаємо час реформ. Звичайно, в період змін він завжди непростий і не просто даються рішення. Тим більше процес децентралізації, про який ми сьогодні будемо говорити. Ви, як експерти і фахівці у цій галузі, як відбувається процес і які перші вже позитивні наслідки ми можемо озвучити? До кого ви адресуєте? Руслан Сивий, як кажу, директор Центру першим. Розвитку. Знаєте, не просто відбуваються реформи в нас в державі, але такі, як фінансова децентралізація, як об'єднання громад, то вони показали і доказали свою успішність, і в цьому напрямку ми бачимо позитивні зміни. Зокрема, якщо говоримо про фінансову децентралізацію, то громади на місцях, органи місцевого самоврядування отримали значний фінансовий ресурс для того, щоб покращити життя звичайних простих українців на місцях. Ось, тому що бюджети збільшились від 2 до 5 раз в різних громадах. Ось на місцях зараз і проводиться і асфальтування доріг, і освітлення вулиць, і багато гарних корисних справ. Хто не бачить цього, ну це просто лукавий. Ось, то і якщо говоримо про другий компонент об'єднання громад, так само громади об'єднавши свої зусилля, отримавши кошти на місцях, люди мають можливість звернутися безпосередньо до керівників щодо якості ремонту доріг, якості освітлення вулиць. І не треба вже і не можна кивати на Київ або на обласну адміністрацію, а керівник на місці відповідає за ці всі речі. Але чи можна сказати, що все-таки, ось навіть ви, пане Сергію, як представник влади, люди бояться змін? Да, люди бояться змін, і треба бути об'єктивними, що зміни в Україні дуже часто були не позитивні, а негативні. Хоча навіть позитивні зміни все рівно в перші якісь етапи сприймаються завжди з острахом. Це така порода людини, і це не Україна придумала, це століттями. Ця приказка, про яку ви говорите, вона століттями формувалася. Але хочу підтвердити слова Руслана Петровича, що якщо брати об'єктивно, тобто на шальки терезів покласти плюси і мінуси, то однозначно децентралізація, перш за все фінансова децентралізація, це однозначно процес, який дав плюси для громад. От ми сьогодні в День Незалежності говоримо про те, що Україна зробила багато і помилок, і, можливо, кроків хибних. На жаль, наступала на ті граблі, які інші держави також перед тим наступали. І хотілося б, щоб ми не робили їхніх помилок. Можливо, але, це не граблі, а етап? Да, на жаль, ми проходимо теж свою якусь таку, як кажуть, школу помилок, але децентралізацію проходили всі держави, які з нами поруч, і Польща, і Прибалтика, всі країни. І також непрості процеси, але всюди ці процеси з часом показали свою позитивну результативність. Я можу сказати однозначно компетентно, що і міська громада Рівного, і я думаю, що пан Сергій скаже зараз своє слово, але якщо ми кажемо про незалежність, то оця децентралізація – це перший такий, хоч може невеликий, але реальний крок до незалежності громад, як об'єднань людей, які живуть поруч, як сусідів. Да? Тому що попередні влади багато говорили про необхідність децентралізації, але і Руслан Петрович має великий досвід роботи в органах державної влади і самоврядування. І я, слава Богу, вже теж працюю, знаю цю систему більше 12 років. Тобто це все було лише слова. А реальних важелів для конкретних людей в селах, на хуторах цього не було. Зараз, хай це з трудом, хай це невеликі, недостатні кошти, але люди починають розуміти, що оця копійка, вони її мають потратити, голова має візитувати, і потім люди знають, з кого спитати. Бо раніше сидів той голова адміністрації там, чи в Києві, чи в Рівному, чи де, і з простого села, ну де ти доб'єшся до тої людини, тому що це складно і нереально. А зараз фактично ми говоримо про те, що цей шлях розпочався. Да, він не такий швидкий, як би хотілося, да, попереду ще багато труднощів, але це точно позитивний крок.
Врешті люди повинні, певно, що звикнути, що влада досяжна, що ось вона, але це розуміння має прийти, можливо, не зненацька, можливо, ще не кожен це усвідомив. Але, пане Сергію, ви вже маєте позитивний досвід, ви 2 роки як об'єднана громада, і поділіться своїм досвідом. Так, ми вже 2-й рік з кінця 2015 року, як спільними думками і рішеннями наших людей об'єдналися 2 сільські ради. Це Бугринське, Посягівське, утворили одну об'єднану громаду. Також виникали труднощі, несприйняття? Ні, ну були невеличкі, але люди одностайно пішли на крок, коли вступив закон про добровільне об'єднання громад. Люди пішли, бо вони повірили в краще майбутнє, в те, що ми будемо мати більше можливості. Звичайно, щоб ці можливості реалізувати, треба мати більше надходження до бюджету свого. І якщо вони їх з кроком, рік за роком трошки бачать, що вони надходять, є позитивні зрушення. Звичайно, є проблеми. В кожного з нас, чи це об'єднана громада, чи не об'єднана, за рік не будувалася ні громада, за рік не будується ні Україна сьогодні. Тому ми крок за кроком, але маємо свій план. План на декілька років, на 10 років вперед, як ми маємо розвиватися. От як мають нам допомогти люди, як мають нам допомогти інвестори, які в подальшому зайдуть на нашу територію додатково. Де є привабливі інвестиційні ділянки, де потрібно збудувати дорогу. Тому що питання сьогоднішніх доріг – це найболіше питання, не тільки в нас. Нас особливо, а й, напевно, ну, по нашій державі. Тому що не інвестор, ніхто не дуже хоче, в першу чергу дивиться транспортне сполучення. От, друга черга – це інфраструктура, це до трас, до того. І тому ми покроково зараз працюємо. Є позитивні зрушення, можна сказати, що вони є. Кожного року, підводячи підсумки перед своїми жителями, ми стараємося звітувати про свою роботу, робимо такі великі зустрічі, щоб людям пояснити, що відбувається, які зміни в нас відбулися протягом року, де ми зробили вуличне світло, які села закінчили, допомогли дорогою, де перекрили дах на школі, де збудували внутрішні туалети в школах, де їх ніколи ніхто не будував раніше, де елементарно потрібно встановити автобусну зупинку, от, і з клубної установи переобладнати її так, щоб там та зала, яка колись була, будували такі великі зали, можна було її використати при школі під невелику спортивний майданчик, спортивну залу дещо. Тому що будувати нове сьогодні, ми розуміємо, що це дуже дорого. Треба відновити, я так кажу, що ми були в великому мінусі до рівня життя. Зараз ми повинні хоч в ноль вийти і постаратися покроково йти вперед. Якщо не стояти на місці, а йти покроково, ми все одно дійдемо до кращого майбутнього. Поки інші думають, у вас вже є 2 роки досвіду позитивного. Так, ну так, є досвід, є такі зміни, наприклад, яких там раніше в громадах не було. Це щодо виборів, там вибори, посада старости, якої в Україні це нова посада, що вона робить, як вона допомагає людям на своїй території. Є нові зміни добровільно-пожежної команди, яких на теренах України сьогодні так багато, які безкоштовно, не на заробітній платі, будуть працювати на викликах, на повідомленнях, в терміновому порядку будуть бігти, допомагати людям. У них є форма, у них є техніка, і вони групуються дуже швидко. Є, звичайно, зміни, є, звичайно, і проблеми. Не можна сказати, що немає. Можна сказати, що за 26 років незалежної України децентралізація – це логічне продовження становлення незалежності. Я зараз думаю, що хтось додавати, але я скажу відверто, що, на жаль, можемо констатувати, що ми запізнилися. Тому що я бачу, що децентралізація була би можливо і менш болісною, і більш корисною, якби це був 98-99 роки. От тоді, коли була реформа колгоспів, да, от можливо тоді було б своєчасно провести децентралізацію, і це десь приблизно ті роки, коли в Польщі там трошки десь плюс-мінус там 5-6 рік, 95-96 рік в Польщі проводилося. Тому що скажімо так, на жаль, ми бачимо, що оте, що каже пан Сергій, що тільки зараз люди, коли фактично самі розпоряджаються коштами і можуть спитати, а хтось повинен візитувати, лише зараз не починають такі важливі дрібниці вирішувати, які раніше в силу різних причин не попадали в коло зору там начальників з Києва там чи з іншого рівня. Да? Тому
це з одного боку навіть не логічне продовження, це вимога сильної держави мати громади, які би, ну, умовно кажучи, мали що заробляти, мали що вкладати і мали за що питати. Да? Тобто, в чому суть будь-якої держави? Має бути середній клас, який розуміє, йому є що втрачати, тому він хоче закони, він хоче порядок, він хоче сильну державу. Тому що для категорій дуже багатих і дуже бідних ці всі речі, які я назвав, вони, на жаль, не такі важливі, ці цінності. Тому що для дуже багатих у них інші проблеми, вони можуть собі дозволити жити в будь-якій країні, а дуже бідні, у них проблема не стабільності, там, а їх проблема виживання. Тому от те, що ми зараз кажемо, це формування того середнього класу, без якого будь-яка держава не може існувати. І Україні конче необхідно зробити все, щоб цей середній клас почав формуватися, щоб були люди, які хочуть жити в цій державі, хочуть, щоб їхні діти жили, щоб внуки згадували діда-бабу, не знаю, там діда Сергія, який був в 2017 році селищним головою і там, не знаю, там проклав світло, проклав дорогу, затащив фірму з Португалії, затащив фірму з Німеччини, і вони тим пишаються. Да? А дід Сергій, ну так я, Сергій, я думаю, розумію мою образність, він знає, що він працює не тільки сьогодні, на сьогодні. От я з його слів дуже хотів би відзначити оцю таку ключову тезу. Ми думаємо 10 років вперед. От нам всім треба почати думати на 10-20 років вперед. От вчора в мене були люди на прийомі, ви знаєте, мене це, звісно, мене це дуже, мені прикро, що люди, от він, жінка каже, а мені все одно, що буде завтра, може мене не буде, а якщо мене не буде, то мені байдуже, що буде з цією державою, з цим містом. От якщо ми цю психологію змінимо, неважно, я помру, всі ми помремо рано чи пізно, але після нас будуть діти, внуки, вони мають пам'ятати нас хорошими справами. Відремонтованими дорогами, якимись, не знаю, там інноваціями, комфортним життям. От все те, що фактично формує сильну державу. Ще одна віха – це недовіра людей до влади. І саме такими кроками, як звітування, конкретні дії, коли люди бачать, куди йдуть їхні гроші, тільки так можна, здається, повернути в людей хоча б мінімальну довіру до влади. І зараз великі проблеми, певно, що, можливо, я помиляюсь, виникають саме навіть не стільки через страхи чи якісь там фінансові кризи, скільки через оцю таку недовіру глобальну, закорінену вже в нашого населення. Я, якщо то два слова, перепрошую, що, можливо, там трошки перебираю час своїх друзів, колег, але ви знаєте, я дуже довго над цим думав, тому що я намагаюся як аналітик дойти до якоїсь глибини причини. І от те, що ви кажете, це дійсно, це насправді є велика така, це навіть не проблема, це ризики, тому що, дивіться, якщо я зараз скажу нашим глядачам річ зрозумілу, вони зі мною погодяться, що держави без влади не буває. Суть держави і влади, якщо ми беремо людину з вищою освітою, це другий курс політологія, ці речі між собою тотожні, як, не знаю, там пальці і рука. Тобто влада – це є інститут підтримки держави. Да? Тобто ці все розуміють. А з іншого боку, всі владу ненавидять. І виходить, що якщо владу, якщо зробити безвладдя, тому що не може довго тривати, що влада вся апріорі якась не така, як треба, то якщо буде безвладдя, то не треба нашому агресору з півночі вводити танки, вводити літаки, безвладдя породжує відсутність держави. А тепер глибинна причина, чому у нас люди в 90% своїй масі ненавидять владу, неважно від які прізвища, неважно там добре чи погане, просто влада вся погана. Тому що останніх 300 років Україна, як держава, як народ, як нація, була під кимось. І для українців люба влада була ворожа. Вона була чужа. І оце генетична спадковість 15 поколінь, на жаль, поки що дає нам всім, десь це ж сидить в нас, гени – це ж така річ, яку не можна змінити там за півдня чи за день. І оці гени кажуть, що вся влада погана. Чому? Тому що ця влада вбивала самих розумних, вбивала самих сильних, самих нескорених. Да? І, на жаль, ми сьогодні мусимо констатувати, що ми сьогодні всі пожинаємо плоди оцього 300-річного поневолення. І якщо ми це починаємо розуміти, то ми маємо тепер бути свідомими, що не так не буває, що людина, яка була громадським активістом, вона хороша, прекрасна, порядна, достойна, вона стає у владу, бо достойні ж мають у владу йти, правда? Вона переходить у владу, і через два тижні
та сама людина, яка була тільки що достойна, правильна, порядна, вона через 2 тижні стає зразу там корупціонером, негідником. Да? Сильні люди, це якось на якомусь часі їх це обурює, але вони потім це сприймають як належність, і сильні люди далі намагаються бути чесними, порядними, незважаючи на цю таку огульну критику. Але багато людей, вони або розчаровуються, кажуть, да йдіть ви під три чорти, не хочу я, щоб мене незаслужено там матюкали, мене поплюжили і мене вважали апріорі злочинцем. Да? От, і тому ми, на жаль, поки що самі себе з'їдаємо, тому що поки що ця така наша генетична спадковість не дає нам можливість розправити плечі. Але з іншого боку, почути пана Руслана стосовно статистики. Об'єдналися громади не всі. Ви, як директор Центру розвитку місцевого самоврядування, володієте цифрами. Яка зараз ситуація по Рівненській області? Скільки людей ще все-таки остерігаються, бояться? І які це матиме наслідки? Значить, назад шляху нема. Це вже зрозуміло. На третьому році об'єднання громад. І оскільки закон передбачає добровільність процесу. Ну, дехто, можливо, думає, що воно все минеться, я тут пересиджу. Так, але вже от на першому році, коли були піонери реформ, перших 5 громад, дійсно була така думка в Девкого, що ну там пограються колись безсмертний, там починав цю реформу, нічого не вийде. Зараз вже зрозуміло, що назад шляху немає. Ось, і ми маємо на сьогодні по Україні і, зокрема, в Рівненській області більше третини громад вже об'єдналися, більше третини. Це ще не половина, але більше третини. Якщо в вересні місяці буде прийнятий закон щодо визнання міст обласного значення об'єднаними громадами, а це логічно, місто Рівне, Вараш і Остріг-Дубно, це самостійні спроможні громади, тоді в нас буде половина громад. Ось. І на сьогодні ми вже маємо, якщо говорити про конкретні цифри, це 19 громад, які вже існують, і на вибори вже йдуть 29 жовтня ще 5 громад. Тобто ми будемо мати на 29 жовтня вже 25 об'єднаних громад у нас в області. Ось, по перспективному плану ми очікуємо, ну, говоримо про 64 об'єднані громади. Ось. Отака можливо, їхній ситуація. Позитивний приклад буде спонукати тих, хто ще не визначився, все-таки швидше приймати рішення? Є позитивний приклад цих громад. Вони отримують кошти державою, ну, як підйомні називають їх, це кошти для розвитку інфраструктури своєї. І кожна громада отримує вже другий рік від 3 до, в залежності від розміру громади, кількості мешканців, від 3 до 8 мільйонів гривень. Звичайно, що за ці кошти вдається багато що зробити, і сусіди на це дивляться, ну і заздрять, і це їх спонукає дійсно до об'єднання. Ну, при тому, що є ще і багато проблем. Тому що, розумієте, от, продовжуючи тему незалежності, насправді не всі її хочуть, знаєте, не всі українці. Комусь добре так, як є. Комусь добре так, як було. Робота, мають дати роботу, розумієте, забезпечити роботою. Мають забезпечити безкоштовною медициною, розумієте. Ми от десятиліттями це мали. А насправді так немає ніде у світі, щоб медицина була безкоштовна. Тому що все коштує гроші, розумієте. Тому це зміна ментальності, це перше і головне. З якими складнощами доводиться зіштовхуватися новоствореним громадам найчастіше? Перше, це кадрова проблема, кадровий голод, тому що навіть от бухгалтера, юриста... Це, мабуть, загальноукраїнська проблема. Да, загальноукраїнська. Значить, міняються правила гри. Держава міняє правила гри. Тобто, в минулому році вони об'єднаним громадам давали одну допомогу, зараз вона вже дещо менша. Ось, є проблеми, відстає законодавець наш. Верховна Рада відстає, на жаль, з прийняттям необхідних законів. Це є розпорядження землями за межами населених пунктів. Наприклад, об'єднана громада об'єдналася, а залучити інвестора на землі, які розташовані за межами населеного пункту, не можна. Ось, ми чекаємо на осінь, що будуть прийняті ці закони. Секторальні реформи відстають, на жаль, тому що є прекрасний закон щодо зміни в освітній галузі. Медичний закон непоганий, приклад європейський там взяти, але, на жаль, в липні місяці законодавець не прийняв ці необхідні документи. Чекаємо, що в вересні це буде зроблено, а громади хочуть рухатись вперед швидше, розумієте? Але законодавчого поля для цього в них ще немає. Ті, хто думають, скільки в них лишилося часу думати? Ви про добровільність процесу, так? Звичайно. Ну, дивіться, ми говоримо про якусь таку критичну масу, про Рубікон.
Якщо, я вже повторюся, міста обласного значення будуть прийняті як визнані як об'єднані громади, буде половина в області і приблизно по Україні половина громад об'єднається. Це вже буде така критична точка, коли буде зрозуміло, що все, вже назад половина вже пройдена, назад точно половина річки вже пропливли, вже назад вертатися не можна, бо не допливе, вже треба тільки вперед до другого берега. О, коли буде більше половини, тоді вже я вважаю, що це буде слідуючий рік, в наступному році, я думаю, що буде підведена риска. І так, як були прийняті рішення обласними радами по Україні згідно перспективних планів, які формувалися з місць, з пропозицій з місць, отак і буде прийнято рішення про, ну, слово таке є примусове об'єднання. Будемо називати речі своїми іменами. А як буде відбуватися? Примусове об'єднання звучить так, ну, страшнувато. Ну, воно не страшнувато. Нас передбачено, наприклад, там от візьмемо, там, наприклад, Корицький район, має бути дві громади. От ми третій рік обговоримо в Корицькому районі, як скільки має бути громад. От варіантів може бути різні, але поки що вирішили, що має бути дві. Або зараз громада Корицького району приймає рішення по-іншому, або тоді, ну, дві, значить дві. Буде риска, розумієте? В часи становлення незалежності неможливе це становлення без прийняття непопулярних рішень. І непопулярні рішення можуть приймати тільки, чесно кажучи, сміливі люди. Чи важко даються такі рішення? Ну, я думаю, кожен з тут присутніх може сказати, що не раз був в ситуації, коли потрібно було приймати непопулярні рішення. А саме слово говорить про те, що це рішення непросте, тому що це означає, якщо воно не популярне, це означає, що більшість його не підтримують. Але ви знаєте, от зараз ми всі кажемо, і багато людей розуміють важливість такого політичного лідера, як Маргарет Тетчер, яка в середині 80-х років зробила таку ключову реформу енергетичної галузі Великобританії, яка декількома століттями формувалася і залежала від вугільної промисловості. І ця жінка провела реформи, і я сам ще пам'ятаю, коли це проходило, як ту Маргарет Тетчер, там і демонстрації, і люди там сотнями тисяч виходили залізна на вулиці, леді, звідти пішли. Да, касками стукали там і таке інше. Але хватило їй, жінці, сили витримати той тоді натиск того, так би мовити, натовпу, і через 10 років їй були ладні ставити пам'ятники, тому що економіка Великобританії модернізувалася. Вона відійшла від тої старої залежності від вугілля, і Великобританія в 90-х роках отримала новий такий поштовх до економічного розвитку. Тобто, ви знаєте, коли я такі речі кажу деяким людям, то всі кажуть, ну так це ж Великобританія. Чомусь завжди думають, що от коли ми тут робимо подібні речі, то це не такі речі. Що от там от вони все правильно, а тут неправильно. Те, що каже Руслан Петрович, нам всім треба зрозуміти, що Україна потенційно дуже сильна держава. І я як економіст, коли дивлюся на сьогоднішній стан народного господарства, який розвалений, да, я бачу тут я бачу перспективи, скільки всього можна тепер зробити. Да? І коли ми говоримо про те, що, припустимо, Німеччина в 50-60-х роках за планом Маршала за 10 років відновилася, і вона мала колосальний економічний зріст, це тому, що треба було побудувати дороги, відновити після війни, заводи, будинки. Да? На сьогодні Україна в такому самостані, на жаль. І хтось бачить цьому стакан наполовину порожній, да? Я бачу наполовину повний. Тобто це означає, що рано чи пізно, але в Україні буде економічний бум, тому що треба буде будувати нові заводи, дороги. Ну, в кінці концов, тобто потенціал великий. Але ми всі маємо розуміти, що це ми маємо робити. Це не хтось має прийти. Не хтось має прийти в Бугрин і розказувати Сергію, що я тобі дорогу відремонтую, світло поставлю, тому що в нього виникне питання, ну, з якого, ну, хто ти такий, щоб ти нам робив стільки благостей. Да? Тобто, або це треба буде заплатити їм свої кишені, або вони розуміють, що в них грошей небагато, вони засуковують рукава і щось роблять дядько строєм, щось десь, да? І оце правильно. Тому що, якщо знову ж таки, мій дід згадував, як відбудовувався Радянський Союз після війни, така сама ситуація, ніхто не сидів нічого і не чекав, що працювали в набагато складніших умовах, з мізерними зарплатами, працювали по 15 годин для того, щоб країну відбудувати. От нам всім треба зрозуміти, що ми її відбудовуємо.
як каже Руслан Петрович, ніхто нікому не винний. Не винні українцям, не знаю, американці, поляки, німці. От у нас багатьох якісь такі враження, що хтось має прийти і за нас все зробити. Да це ж нонсенс. Панове, маленька перерва. Шановні глядачі, ми з вами не прощаємось. Через кілька секунд ми повернемось до вас знову.